Цієї ночі кілька американських військових об'єктів в Іраку були атаковані балістичними ракетами, випущеними з території Ірану. І в самій Америці, і в світі тепер чекають на рішення Білого Дому, якою стане відповідь на ці обстріли, буде вона економічною або військовою. Дмитро Анопченко стежить за ситуацією з Вашингтона. Атаки сталися о 17:30 вівторка за вашингтонським часом. З території Ірану запустили ракети по об'єкту біля міста Ербіль, це північ Іраку, і по авіабазі Айн-Аль-Асад. Вона розташована на заході країни. Агентство Reuters повідомляє, що в результаті ракетної атаки загинули 80 людей. Цю ж кількість називають і в самому Ірані, уточнивши, що зруйновані більше сотні інфраструктурних об'єктів. У Вашингтоні із тривогою чекали інформації, чи є серед загиблих американські військовослужбовці. Адже якщо б пролилася кров хоч одного американського громадянина, це була б абсолютно інша історія. Це б був початок війни. Схоже, це добре розуміли і в Ірані, і тому заздалегідь повідомили іракську владу про місце і час нанесення ракетних ударів. Ну і за даними джерел в Пентагоні, цю інформацію іракці вже передали в американське військове відомство, і таким чином американський контингент зміг сховатися у бункерах. З посиланням на джерела в Пентагоні, преса також пише, що американські військові отримали дані про точний курс ракет, оскільки засікли їх під час польоту, але перехопити не намагалися. Преса підкреслює, те, що відбувається, не стало сюрпризом для Вашингтона. Тут протягом останніх кількох днів отримували дані про те, що Іран здійснює передислокацію безпілотників, балістичних ракет і інших озброєнь. Розвідка США вважає, що в розпорядженні іранської влади зараз більше 2000 балістичних ракет, частина з яких і була застосована зараз під час ударів. Радіус їхньої дії до 500 кілометрів, а значить під загрозою і бази США на Близькому Сході, і союзники Америки, тож Ізраїль, і Об'єднані Арабські Емірати, і ці країни фактично заручники, якщо Вашингтон відповість новими ударами, але вже по території Ірану. Дональд Трамп виступив із телезверненням до нації лише 2 години тому, а не вчора ввечері, як очікувалося, і він взяв стратегічну паузу для того, щоб ухвалити рішення, яке є непростим. Адже всі зараз зважають на майбутні президентські вибори, а виборці Трампа схвалюють точкові військові удари, коли Америка показує свою силу і міць, але вони проти довгої війни. Від президента, по суті, чекали тільки одного, щоб він сформулював, буде відповідь Америки економічною, тобто, думає він про санкції, чи військовою, тобто Америка атакує у відповідь. І Дональд Трамп вибрав перше. Стурбовані в Конгресі, причому не тільки противники Трампа, демократи, а й найближчі його прихильники. І ті заяви, які звучать на капіталістському пагорбі, об'єднує один меседж – війна з Іраном не відповідає національним інтересам США. Слід шукати шляхи для деескалації. Іран при цьому продовжує погрожувати. І виправдовується тим, що реалізує право на самооборону, відповідно до статуту ООН. Хоча в кулуарах самої організації кажуть, аргумент цей спірний. Ліквідацію генерала Сулеймані провели в Іраку, а не на території під контроль Тегерану. Духовний лідер Ірану Аятолла Хаменеї назвав цей ракетний удар по американських базах ляпасом Америці і зажадав, аби війська США залишили весь регіон. Офіційний представник іранського уряду Алі Рабії зробив заяву, на яку я хочу звернути вашу увагу. Вона важлива. Він сказав, цитую, «З цього моменту Трамп точно не буде в безпеці через діяльність деяких груп, але дії цих груп не пов'язані з Іраном, і якщо ці люди захочуть що-небудь зробити, то це буде їхнє особисте рішення». Кінець цитати. І ось це є найнебезпечнішим і найнепередбачуванішим – дії фанатиків-терористів, які можуть помститися за смерть Сулеймані. Тому у Сполучених Штатах тепер побоюються і атак терористів-одинаків, і кібератак на американські комп'ютерні мережі, які забезпечують роботу критично важливої інфраструктури країни. І це куди більша загроза, ніж прямі ракетні обстріли. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».